скинулося і оплатили штраф. У Миколаєві жителі одного з віддалених мікрорайонів вирішили захистити водія автобуса. Суд зобов'язав шофера сплатити 17 тисяч гривень за те, що всупереч карантинним вимогам у салоні перебувало більше пасажирів, ніж місць для сидіння. Та люди такому покаранню обурилися, бо взяти зайвих пасажирів попросили його самі, адже інакше виїхати в місто просто не змогли б. Аби потрапити на роботу на 9 ранку, пані Світлана виходить о 6. Сісти в автобус у годину пік місія нездійсненна. Він переїжджає мимо, він повний зараз, не зупиняється. Тобто всі місця зайняті. От десь після 9 часов ще можна з першої уїхати. Проблема з транспортом на околицях Миколаєва була завжди. А після запровадження карантинних обмежень щодо кількості пасажирів, місцевих рятують лише таксі. Раніше ці автобуси забирали з міста і з Матвіївки в робочі перевозки при погрузочному, при сидячих містах 40 чоловік, вони могли набиватися по 120 чоловік. Плотненько, як кільки в банки, люди їхали. Того холодного ранку був сильний дощ. Люди, як завжди, штурмували автобус. Та всі охочі не вміщалися. Водитель у нас дуже добрий цього маршруту. Люди самі просили цього водителя з тої простої причини, що на остановці залишалося дуже багато людей і 40 хвилин до наступного автобуса. А стоя на остановці, ви самі розумієте, що можна отримати і грип, і ОРВІ. Зайвих пасажирів побачила поліція і оштрафувала водія на 17 тисяч гривень. Аби віддячити чоловіку за людяність, місцеві вирішили допомогти. Згуртувалися в соцмережах і за тиждень зібрали необхідну суму. Вирішила поучаствувати, облегчити водителю. Все-таки сума не маленька. Перед Новим роком, ну як пройти мимо? Не чекала, що так швидко ми зберемо. Ну, вірила, що люди у нас все-таки хороший, добрий, відзивчивий. Не очікував такого вчинку від пасажирів і сам водій. Зі сльозами на очах Сергій каже, правила справді порушив, але не шкодує. Адже щодня бачить, як люди страждають у чергах на зупинках. Людям добиратися, так же, як і я працюю, я з таким поняттям, що я так же працюю, як і вони. А їм треба добиратися на роботу. І з роботи домой теж. Я би просто не змог оплатити цей штраф. Спасибо, благодарен. Не можу. Люди сподіваються, що після численних звернень кількість рейсів до мікрорайону збільшить. Міська влада запевняє, про проблему знає, але вирішити наразі не може. Треба враховувати ті реалії нашого сьогодення і з розумінням ставитися, що в даній ситуації треба, як то кажуть, перетерпіти. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.